30 листопада на сесії Мукачівської міської ради розглянули більше 70 питань. Основна частина стосувалась поділу коштів платників податків. Перед розглядом питання номер 62 міський голова запропонував питання 62 по 70 розглянути пакетом. Я виступив проти такої ініціативи, тому що наша фракція підтримувала 8 із цих питань, а по одному у нас була позиція проти. Пункт, з яким не погодилася про затвердження програми підтримки ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево» на 2018-2020 роки. Згідно проєкту, на утримання цієї структури було передбачено більше 4 мільйонів гривень на 2018-2020 роки. Олег Казибрід каже, голосувати пакетом за ці питання не можна було, адже у депутатського корпусу не було одностайності. Звичайно, міський голова на це не звернув увагу і все-таки поклав дані питання на голосування пакетом. В результаті депутати з нашої фракції не мали змоги проголосувати, тому що 9 з 9 питань 8 ми за, а по одному ми проти. То як нам тоді було голосувати? Ми взагалі не проголосували. Депутат обурений тим, що було порушене право ухвального голосу. Право ухвального голосу. Право ухвального голосу депутата міської ради є передбачено в Конституції, в Законі України про місцеве самоврядування, в Законі про статус депутатів місцевих рад. Фактично нас цього права позбавили, і ми не мали змоги проголосувати. Також було порушено регламент Мукачівської міської ради, так як в регламенті чітко зазначено, що пакетне голосування може проводитися лише виключно у випадках, якщо ніхто із депутатів не має критичних зауважень. Тож фракція «Відродження» Мукачівської міської ради звернулася до місцевої прокуратури з проханням дати належну оцінку діям міського голови та міської ради. Ну а 14 грудня відбулася позачергова сесія міськради, на якій так само розглядали бюджет на 2018. Я вніс на розгляд міської ради пропозицію, яка стосувалась перерозподілу коштів з будівництва дороги Шептицького від Росвого до супермаркету і перерозподілити їх на ЮСШ. Дана пропозиція була покладена на голосування. На жаль, її підтримало лише 15 депутатів, вона не була підтримана. 15 депутатів було за, 4 було проти. В результатах поіменного голосування значили зовсім інші цифри. За було 14, а проти було 5. Тобто, як бачимо, один голос кудись подівся. У протоколі засідання міської ради записано, що пропозицію підтримали 14 депутатів. І на відео чітко видно, що підтримали 15 депутатів. Якщо ми так підемо далі, що ми зараз будемо маніпулювати голосами, тобто, ви голосуйте як хочете, а ми напишемо все одно, що нам потрібно. Тобто, це вважаю, що це грубе порушення, і ми стосовно цього факту також звернулись правоохоронні органи. Наразі депутатське звернення перебуває на розгляді у місцевій прокуратурі. Протягом 10 днів заявники сподіваються отримати відповідь. Додають, якщо міська влада так легко і просто нехтує законами, регламентом та думкою депутатів, то що вже казати про ставлення до пересічних жителів міста, на що мають сподіватись вони.